водій хаски завозив наших людей на точки і забирав. В час бойових дій при виконанні ця техніка дуже ефективно працювала, як і на підвозах, як і на евакуації. Все виконувалося і технікою надійно. Я вважаю, що такої техніки треба більше і будуть у нас успіхи надалі. Слава ДШВ, смерть російським окупантам, слава Україні!